Острів Хортиця – колиска запорізького козацтва на Дніпрі, духовна скарбничка українського народу. Саме сюди, на острів, з'їхалися козацькі громади з різних куточків України для того, щоб повідати молодому поколінню історію своїх предків. До Запоріжжя відправились і наші кореспонденти. Загадковий острів Хортиця – один з найцікавіших історичних місць України. Зараз його розвиток пов'язаний з туризмом, поліпшується інфраструктура цього острова. У 2007 році острів Хортиця виборов статус одного з 7 чудес України. З початку 16 століття Хортиця стає колискою Запорізької Січі. Саме тут з'явилося перше козацтво, а місце в ті часи називали Запоріжжям. Згодом, за часів розквіту Козацької Республіки, острів став її центром, свого роду – столицею. Головною історичною пам'яткою Хортиці є Запорізька Січ. Мабуть, сама атмосфера передає силу та дух козацтва. Хоча сліди козацького міста-фортеці не збереглися до наших днів, на його місці відтворений історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», що дає уявлення про те, яким було козацьке поселення за часів його існування. Макет Січі розроблено за історичними документами та за участі вчених-істориків. Я побувала в церкві, там все ніби виглядає, ніби воно з цього часу залишилося, коли було побудоване. Вражень у всіх багато і всіх вони позитивні. Туристи можуть на власні очі побачити і відвідати житло запоріжців – та кошового отамана, господарські будівлі, курінь, церкву та інше. Відвідування комплексу дозволяє відтворити цілісний образ козацького поселення. Я перший раз у цьому музеї. Я хочу відзначити те, що мені дуже сподобалося арсенал, наприклад, як артилерія. Було дуже багато пушок, а я побачив 5 чи 6 там було стволів в одному місці. На острові Хортиця археологи реконструювали стародавнє святилище, знайдене в ході розкопок у 2013 році. Культова споруда, що датується епохою бронзи, являє собою 2 коло з каменів. При цьому одне скелет знаходиться всередині іншого. Зараз ми маємо унікальну можливість спостерігати за старовинним обрядом, коли рідновір прославляє землю українську. Будьте здоровими, будьте щасливими. Завдяки проведеній роботі археологи відновили святилище в тому вигляді, в якому воно було знайдено. І перенесено на поверхню, щоб всі бажаючі могли побачити унікальну знахідку і в буквальному сенсі доторкнутися до старовини. Наш народ свято збереже свої звичаї і з покоління в покоління їх передає. І тепер, що все збереглося, що створив наш народ, ми використовуємо в своєму обряді діяння. Вважається, що Запоріжжя – колиска українського козацтва. Ми з вами всі нащадки козаків, але так історично склалося, що ми забули про це. І нам не треба вчитися козацьким мистецтвам, нам треба згадати. Вже не вперше козацькі громади разом із дітьми відвідують історичні місця та пам'ятки. Та вони на цьому не зупиняються, бо виховання дітей в козацьких сім'ях – понад усе. Віолета Ротюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.